доброго ранку усім, хто уже разом з нами, був разом з нами і, я сподіваюся, продовжить бути, якщо можна так сказати, адже в нашій студії вже з'явився Володимир Фенер, з яким Доброго ранку. З яким ми збираємось підняти надзвичайно цікаву тему. Так, але перед тим хочу сказати, що ось Володимир Фенер щось наспівав, коли ти його оголошував. Чи ви співали? Я насправді якусь мантру, напевно, виговорював про себе. Щоб зранку прокинувся. Про що ми сьогодні говоримо? Ми говоримо сьогодні про постать Степана Бандери, спеціально для російських телеканалів. Говоримо, щоб вони все ж таки для тих людей, які підняли весь цей бандерівський хвилю на щит демократії, істерії, як виклик цілому цивілізаційному простору. А як з ким ще, як не з вами говорити, адже ви самі кажете, що ви завжди все розбиваєте правда і факти, і ніде не дам особисто ніяку думку, може трошки. Ну, насправді, сьогодні 55 років якраз минає з того часу, як в 59-му році, в цей день, в Мюнхені було вбито агентом радянського НКВД Богданом Сташинським Степана Андрійовича Бандеру. Так? Звичайно, що цей знаковий день, він знаковий день, в першу чергу, в українському національно-визвольному русі, найперше, так, у творенні модерної української нації. Ну і, безумовно, екстраполюється на сучасність, адже от зараз ми все, власне, кручі почали. Направду, постать Степана Бандери є дуже амбівалентною, дуже непересічною. Тобто сприймати її однозначно лише з одностороннього погляду є дуже ризиковано. І ми добре знаємо, що і в історії, і в сучасності, тобто в сучасних політичних комемораціях, пов'язаних, зокрема, із увічненням постаті Бандери, зокрема, наданням йому 20 січня 2010 року указом президента Ющенка, так, Героя України, це викликало величезний такий емоційний зрив. В кінці кінців дійшло до того, як ми знаємо, що більшість депутатів Європарламенту, ну, я вже не говорю про Росію, звичайно, так, але більшість, переважна більшість, звичайно, вони, ну, скажімо так, м'яко кажучи, вони негативно оцінили цей указ. Потім ми знаємо, що були рішення Донецького адміністративного суду, потім були вже адміністративного суду України і так далі, апеляції. І в всякому випадку, у 2012 році ми знаємо, що це питання було спущено до того статусу в сьогоднішній день. Юридично Герої України, значить, від Шухевича і Бандери, так, значить, було державою відібрано, ну, через суд. Інше питання, як ця постать сприймається, ну, що вона означає в історії і, звичайно, як вона сприймається, чи як вона повинна, очевидно, сприйматися зараз. Я думаю, що тут, знаєте, особливо зараз, в теперішній час, ми дуже повинні бути обережними, коли вибираємо ті символи, адже Степан Бандера – це символ, так, які повинні відіграти інтегруючу роль в українському суспільстві. Як на мене, з урахуванням того, в який спосіб утворилася Україна, з урахуванням того, які виклики до неї завжди були і зараз є з боку сусідів, і взагалі в європейському, скажімо, такому більш глобальному контексті, і світовому, ми повинні дуже мати на увазі, що ми саме вкладаємо в основу, в ядро, в серцевину нашої національної ідеї. Тобто, очевидно, в нас тут повинна бути якась спільна історична спадщина із власними героями, з власними, скажімо, негідниками, але спільна. Спільна, я маю на увазі, спільна від, скажімо, від Чопа і до Луганська, від Львова і до Криму. В даному випадку частіше аналітики сходяться на тому, що, на жаль або на щастя, такими спадщинами у нас є тільки дві спадщини. Це радянська спадщина, якою б вона не була, але ми ж нікуди не можемо подіти. Звичайно, ми бачимо, що і рецидиви по сьогоднішній день нас доганяють і часто дають про себе знати. З другого боку, це спадщина вже власної, незалежної, самостійної української держави від 91-го року. Це теж вже є свій історичний дискурс. І я думаю, що якщо врахувати всі ці виклики, врахувати те, що для одної частини, для одної половини суспільства буде героєм одна постать, для іншої буде інша постать, напевно, все-таки відшуковувати таку спільну історичну спадщину буде ризиковано. Ми це знаємо за всі роки незалежності, коли, скажімо, один президент надавав перевагу, скажімо, одній історичній комеморації, інший, скажімо, інший. Це тільки розгойдувало суспільство в кінці кінців. Пригадуєте, реакція на, зокрема, якраз на указ
президента Ющенка, більше якраз і зводилося до того, що цим самим він хоче ще більше поляризувати українське суспільство, яке абсолютно неоднозначно сприймає постать Степана Бандери. Але чому ж одна оця постать зараз когось взагалі лякає, когось доводить до злості, хтось його обожнює, і це все тільки одна людина, він є реальним зараз зброєю такої пропаганди? Ну, насправді, якщо говорити вже про сучасність, ви розумієте, скажімо, ну, я би не говорив про те, що тут повинно братися серйозно до уваги. Це розмухування зараз цієї істерії довкола Бандери і Бандерівщини, і якийсь фантом такий, який нав'язується, розумієте, засоби масової інформації, особливо нашого північного сусіда. Бо всі ж реально розуміють, що якщо навіть говорити про дуже серйозні речі, то не стільки Бандера, скільки Андрій Мельник більше тісніше співпрацював з нацистами. Але, звичайно, що цей чинник і цей факт відкинути буде дуже складно. В всякому випадку тут є декілька речей, які, я думаю, ми повинні десь усвідомлювати. Дивіться, Степан Бандера народжується в сім'ї греко-католицького священника. І за мамою, і за батьком це була священицька родина, причому в покоління це передавалося. І зрозуміло, що потім ту ідеологію, яку він сприйняв і яку почав сам продукувати, відштовхуючи спочатку від інтегрального націоналізму Дмитра Донцова, а відтак він вже виробив і власний, як кажуть, символ віри, власне, націоналістичний символ віри, звичайно, що він є несумісним із християнськими цінностями, то поза всякого сумніву. Тому що ми ж добре розуміємо, що ця релігія не може дозволяти створення і поклоніння якомусь ідолові, в тому числі, якщо ім'я цього ідола буде нація. І тому зрозуміло, що навіть для галицького суспільства 30-х років, 40-х років, ідеї націоналістичні, так, вони не всі були однозначно сприйняті. Але не стоїть абсолютно сумнівом те, що Степан Бандера щиро боровся за Україну. Оцей момент, розумієте, ми повинні більше розвивати. Ну, не той чинник, який, скажімо, йдеться про те, що ми зараз мусимо в якийсь спосіб робити певний міф, певну героїзацію довкола цієї постаті. Бо, направду, знаєте, це місцева громада вирішує пам'ятник комусь ставити чи якийсь пам'ятник демонтувати. Є в нас закон про місцеве самоврядування, нехай вони вирішують, що їм в першу чергу важливіше, чи черговий пам'ятник будувати правильно, встановлювати, чи все-таки латати дахи або займатися теплопроводом, міняти теплотраси і так далі. Тобто це не питання для дискусії для цілого суспільства. Але, на жаль, у нас саме так сталося через той факт, що ми, поки що по сьогоднішній день, ми не хочемо розставити всі акценти, розумієте, нашої спадщини, історичної спадщини, не то що далекої, але буквально недавно минулої. Ми, направду, виримаємо часто, це роблять політики, розумієте, і воно потім несеться в суспільство і вдекоровується в це суспільство. Коли воно стає вже певним, скажімо, нормою або стереотипом, це вже важко тоді викорінювати. Але давайте будемо відвертими. Дивіться, ми вчора маємо доволі яскравий такий прецедент, в який спосіб можна прочитати історію, випливаючи з тих законів, які приймає Верховна Рада. Так? Ну, я маю на увазі, зокрема, самий факт, значить, внесення і семиразова спроба, так? Значить, все-таки принаймні внести на порядок денний. Тут не йшлося ще про голосування, але бачите, визнати воїнів УПА ветеранами війни, так? Це вже були спроби. Це вже наша історія проходила, так? Воно не вдалося. І дивіться, тут що робить одна з політичних сил, яка якраз і сповідує більш таку націоналістичну ідеологію, тобто, розуміючи, що вона втрачає електоральні симпатії, починає знову ж таки спекулювати на цій темі. Розумієте? В суспільстві, от дивіться, вчора указ президента про відміну Дня захисника вітчизни. Одна з вже указ про те, що з 14 жовтня ми будемо відзначати День захисника України. Зараз вже так воно звучить, правильно? Я думаю, що, не дай Бог, щоб це не призвело до того, вже, розумієте, в суспільстві, що й призвело одне з перших рішень Верховної Ради вже після того, як вигнали Януковича, або як він тік, перепрошую, так? Про російську мову. Якраз про мову, так? Бо чому? Дивіться, значить, для великої частини сучасного громадянства України, це мільйонів, власне кажучи, так? Святкування 23 лютого все-таки було певним, символом, знову ж таки. Хочемо ми того чи не хочемо. Інше питання, що як ми се ставимо до цієї спадщини, радянської спадщини, але ж знову ж таки ми її нікуди не дінемо.
14 жовтня для мене, для моїх предків на Закарпатті, це було завжди покрови Пресвятої Богородиці. Тобто жодної асоціації, я думаю, в історії Закарпаття і багатьох регіонів України, окрім, очевидно, лише пов'язано з козацьким дискурсом, напевно, так, і з заснуванням УПА 14 жовтня 42-го року, ця дата насправді не пов'язується. Тобто вона не стає спільною символічною датою для цілого суспільства. І знову ж таки, вона буде певним таким подразником, я думаю, для однієї частини, яка її категорично не сприйме. Розумієте? І тому я не думаю, що треба шукати саме такі дати нашої історії, які не об'єднують, а які навпаки вбивають певні, розумієте, такі непорозуміння. Що стосується, знову ж таки, повертаючись до того, що ми маємо сьогодні 55 років з дня вбивства Бандери, ми маємо розуміти, що у свій час ця постать була харизматичною. І ми маємо от саме цей культ його розуміти, так? Особливо для галицької молоді. Адже треба добре усвідомлювати, що старше покоління українських національно свідомих діячів в оточенні Євгена Коновальця до 38-го року, якого вбили в Амстердамі, відтак цей провід продовжує очолювати Андрій Мельник, ці ідеї були не надто такими радикально сприйнятними, як для молодшого покоління, зокрема, покоління вже Степана Бандери, Ярослава Стецька, ось Романа Шухевича. І тому, скажімо, вони в такий спосіб скористалися, от, скажімо, саме якраз от нападом Німеччини на Радянський Союз, хоча добре всі розуміли, що певні такі аберації все-таки існували, і певне таке ангажування до, в тому числі, російської ідеології, треба це розуміти, так? І сприйняття її до певної міри, так? От, скажімо, ну, Україна для українців, це ж також виходило, розумієте, з інтегрального націоналізму. Що 30 червня 41-го року у Львові вони таки проголошують відновлення української держави, як ми знаємо. І тоді німецький уряд зрозумів, що насправді йдеться не про звичайну, ну я перепрошую, це скажу, незвичайну колаборацію, так? Тому що вигідно було цей сегмент підтримувати, тому що він був і антипольським, і антирадянським, ну а для реалізації політики значить, життєвого простору, розширення життєвого простору, так, зрозумієте, для Берліну, значить, для бліцкрігу, да, для проведення блискавичної війни, це було дуже на часі. І тому вони, але ж коли ці молоді хлопці все-таки пішли на цей радикальний крок і вони відновили українську державу, ми знаємо, що вже 5 липня 41-го року Бандеру було заарештовано. Да. Відтак весь свій час, спочатку значить, в Берліні, а відтак потім у таборі Заксенхаузен, аж до серпня 44-го року він перебував у в'язненні. Тим не менше, за цей період він ну, абсолютно будучи обмеженим, да, в своїх діях, як людина, да, ось, він тим не менше відіграв таку знакову роль. Тому що в кінці кінців сталося так, що ОУН-Б і ОУН-М все-таки провід розколовся. І в кінці кінців, вже після війни, більшість націоналістів віддавали перевагу і сприймали саме ідеологію от, цього ну, такого дієвого чину саме Степана Бандери. І в кінці кінців, навіть після того, коли він у 50-му, потім 52-му році вже начебто складав в себе повноваження, голови проводу, розумієте, і так далі, тим не менше, якби від нього ніхто не прийняв цієї відставки, тому що вже не скликався, ясно, в еміграції не скликався оцей провід. Ось, і в кінці кінців ми знаємо, що навіть до 54-го року сім'я Бандерів, вона від 48-го до 54-го року змінила, здається, 7 або 8 місць проживання, тому що радянські агенти, вони шпигували, вони вишукували, все ми добре це історики знають, і родина, частина рідні сиділа в радянських таборах, частина до того ще була і в німецьких концтаборах, розумієте. В кінці кінців, от тут є якраз ця, я перепрошую, фішка, яка не зламала цю постать, так, ось. І включно аж до 59-го року, поки не сталася оця трагедія в Мюнхені, так, він залишався оцим харизматичною постаттю, реально мало вже впливаючи, безумовно, розумієте, на ситуацію. Але тим не менше, для тих реальних бійців УПА, які продовжували там в 50-х роках іще воювати і на території Польщі, і на території Чехословаччини, він залишався знаковою фігурою. Оце ми повинні добре усвідомлювати, що в сучасному часі, для, зокрема, от в даному конфлікті з Росією, ну, може бути свій, знаєте, Бандера, тобто в розумінні реальному абсолютно. Я думаю, що частиночку от таких от, да, звитяжних героїчних подвигів мають оці всі наші хлопці-добровольці, саме добровольці, так, які перебувають зараз у зоні АТО. Тому що вони якраз і акумулюють собі оцей, да, харизматичний образ Бандери.
Інше питання, наскільки він в суспільній комеморації починає рефлексувати. Тут вже, я думаю, що треба добре усвідомлювати, що і на рівні держави, і на рівні суспільства повинна бути певна регламентація цього, значить, культивування цього міфу, бо, не дай Бог, він може призвести, знаєте, от де межа? Скажімо, межа патріотизму, ми вже говорили про ці речі, так? Вона є дуже слизькою, оця межа. І тому, щоб, не дай Бог, не перейти якраз тому, що цю площину, бо вона тоді може призвести до протистояння. Чи воно нам зараз потрібно, маючи ситуацію абсолютно реальної загрози з боку, навіть вторгнення з боку Російської Федерації? Я думаю, що це є не на часі. Зараз. Це є не на часі. Інше питання, що, скажімо, от, можливо, в той період, коли вже все десь стабілізується, розставити певні акценти і дійсно вдекоровувати через закони, імплементувати суспільну думку, так, і виробляти певні стереотипні рефлексії, пов'язаними саме із такими постатями. Але, перепрошую, як для західної частини України буде ніколи не сприйнятним якийсь герой радянської минулої, так, такої доби комуністичної, такої, да, класичної, ну так само, очевидно, для тієї, яка тривалий час більше імплементувала себе у радянській політичній системі, хочемо ми того чи не хочемо, але таки пострадянська спадщина, вона у нас поки що присутня. І от ми бачимо те, що відбувається зараз напередодні виборів, так, частина все-таки політичних сил, вони таки є класично пострадянськими, постсовками, відверто кажучи, так, і тримаючи таку абсолютно стереотипну думку. І вони все-таки намагаються війти до парламенту і відтак потім десь впливати на суспільно-політичні процеси. І все одно якось у нас виходить, що знову ми розділені. Знову там є свої герої, там є свої герої. І де їх шукати тепер посередині сучасності, чи все-таки? Ну ось, я до того якраз хотів би підвести нашу розмову, що якщо все-таки от за той радянський період, яка так само для нас є спільною спадщиною, нам важко віднайти того, да, от свого Гейдерса, свого, скажімо, такого культового героя, який би задовільнив однаково всіх, то, очевидно, треба зараз, принаймні, напевно, відмовитися певний час від таких дражливих, розумієте, тем, які не заспокоюють суспільство, а навпаки роздратовують. І 23 роки незалежності, я думаю, є достатньо постатей. В'ячеслав Чорновіл, розумієте, наприклад, бодай, ну це як приклад я наводжу, так, які можуть стати отими культовими фігурами, справжніми такими, розумієте, не якимись удаваними і патріотами, і героями України, поза всякого сумніву. Бо я думаю, що ми зараз живемо у період, коли говорити однозначно і бути впевненим у чомусь, ну хіба що може якийсь або фанатик, або ідіот, я перепрошую, так? Ну, направду, да? Якщо ми реально оцінюємо абсолютно ситуацію, адекватно до неї відносимося, то тут однозначно стей поза всякого сумніву бути не може. І тому я думаю, зараз для нас найважливішим є якраз це знайти в собі сміливість, але це важко. Це важко, бо розумієте, для частини суспільства вона є радикально налаштована, вона є екзальтована, вона є фанатично, розумієте, така от заведена і так далі. Але тим не менше, ми повинні усвідомити, і навіть ті політичні сили, да, які часто спекулюють на цих темах, вони мають розуміти, що це ж в принципі лише для дочасних цілей. А щоб пройти в парламент, без щоб зберегти депутатську недоторканність. Хоча ясно, що до виборів всі будуть говорити, що треба депутатські мандати, розуміти депутатську недоторканність, починаючи від президента і аж донизу скасувати. Але ж ми знаємо, що скільки не говорилося перед кожними виборами, потім все рівно нічого цього не було. Тобто тут треба розуміти, що ну ми такі, які ми є. І от треба від цього виходити. Звичайно, що хотілося б стати кращим, однозначно. Але давайте будемо відвертими. Хіба цивілізованій Європі, куди ми прагнемо, і направду це щире прагнення є, я переконаний, більшості українських громадян зараз, хіба там є таке от експлуатування історії якраз із цим от героїзацією когось, розумієте, з минулого? Ну, є собі Наполеон Бонапарт. Але чи думаєте, ви, що французи роблять оці звити живі ходи, марші і так далі на честь Наполеона Бонапарта? Да, направду, великого француза. Правильно? Чи, скажімо, великий француз, маленький корсиканець. Ну, очевидно, через те й не роблять, да, бо є корсика і Франція. Ну, тобто ми ж бачимо, що є дуже багато таких постатей, так, історичних і так далі,
Але насправді зараз у цих країнах вони не віддають. Тобто люди хочуть жити краще, а не ворушити це минуле. Ну, нехай залишиться справою істориків, нехай вивчають, розумієте, і несуть оту частинку хоча б правди про наше минуле. Бо в нас насправді історія дуже є забреханою, відверто кажучи. Її треба очищувати і пересмислювати, а ми поки що її лише переписуємо. Ну, ще ж, мені здається, в першу чергу ще й пам'ятати, що справжні герої вони є зараз, ті хлопці, які воюють на Сході, і поки що давайте зробимо так, щоб вони не стали історією, допомагатимемо їм усіма способами і зберігатимемо спокій. Справді, треба думати, треба розуміти деякі речі і не вестись на ті ж емоційні навіть провокації, які зараз з усіх сторін на нас атакують. Ну, ще ж, ми дякуємо вам. Дуже гарно. Чи вона заспокоїла всіх? Так, заспокоїла справді. Не такою страшною виявилася ця тема, як ми собі уявляли. Нашим телеглядачам кажемо залишатися з нами. Сподіваємося, так само ви для себе отримали відповіді на певні запитання. Ми до вас зовсім скоро повернемось. Тудор, скажи щось гарне. Новини попереду і музика. Молодець.